Давайте із вами маленько пофантазуємо. Представте си, ож русинська бесіда «Туйки у нас дома» є офіціально визнана та й може їх основати у доста так формальних ситуаціях та й контекстах. Наприклад, треба би вам на деякий ганделик уширити текстове оформлення по-руснацьки. Маєте туй цілкову свободу, як конкретно то вчинити. На дверях, кроме державної таблички «Відчинено», «Зачинено», буде й по-нашому. Це буде то «Утперто» та й «Заперто», а це може «Отворено» та й «Затворено». Яка там має бути табличка? Адика зазвідавимося на інстаграмові та й понаписували ми люди, дуже читаво усякого. Направду, усе було у рамках цих трьох варіантів. Открито та й закрито, отворено та й затворено, утперто та й заперто. Файно би було це, не так? Вам би треба було продумати гет-гет усе, що буде у «ну». Кожна шуфладочка та й поличка, на якій вдащо написано, гонна бути продублована і по-нашому теж. Паралельно із українським та англійським меню буде у вас ай іспис ідіння по-нашому теж. Як будете називати стандартну порцію еспресо? Це можемо там написати «проста фінджа кавіля», це може як інак. Як будете кликати другі позиції в меню? Як будете кликати офіціанта з адміністратором? Бізівно, далеко не вся, де мусите придумовувати деякий еквівалент. Я си так думав, що конкретно офіціанта із адміністратором легко можеш лишити «сяк гіє», біди не буде. А як ви будете кликати то місто? Це буде то кафе, це може кавілярня. Це буде то бар, а це може ганделик. Це буде у нього тераса, а вать може стурнац. І сегіся каже «неоране поле свободи», де би вам міг випасти шанс рішати направду унікальні проблеми. Чесно, я був би дуже радий, кобися сякої впало і мені. Крутить-мися у голові мільйон думок за ісе, чесно. Правда, на нинішній день то є максимум наївна фантазія сирохмана. А й бо доста добра фантазія, це не так? Напишіть мені, що си за ісе думаєте.